Додаткове відео знімаю. Стосовно доната, який ми донатимо, розібрати, можливо, не до кінця розумієте суть питання. Ті приманки, які ми виставляємо, а їх і немає. Є, до прикладу, одна приманка показує, в мене вона в наявності до безкінечності, а саме ця звичайна. І я її можу донатити, нічого не втрачаючи. Інша приманка, яку виставив гравець інший, в мене її до безкінечності немає. Не максимальна прокачка. Я цю приманку не даю. Якщо саме ця приманка потрібна, повторюю в котрий раз, саме вказуйте кількість приманок, яка вам потрібна. Але так як я бачу, ця приманка виставляється постійно, то ця приманка виставлена саме на донат. Тобто у цього гравця ця приманка максимально прокачана, він її просить на чорні перлини, які ми збираємо для крутіння. Машина з чорними. І на збирання тут. Для цього використовуються ці квитки. Це на запитання запитують інколи, для чого це. Запишу відео, тому що рідко, але таке питання виникає. Ще роз'яснюю. В нас колись була локація, а саме Мальдіви. Де вона там? Якраз ми тоді домовилися на Мальдівах, так співпало. Вікторія, Олівія нас на це наштовхнула, що потрібно обмінюватися приманками. Вирішили, звичайні приманки краще йдуть на обмін донату. І цю локацію якраз прокачали. І зупинилися на звичайних, в кого яка, але в основному ця приманка використовується, ця, хто яку виставляє. Суть питання. Всім виставляти одні ті ж самі приманки, щоб одна приманка була у всіх прокачана. Тоді ніхто нічого не втрачає. Коли ви, деякі гравці, виставляєте свої індивідуальні приманки, ось як ця приманка, цей гравець виставляє. Це сьогодні риба дня, за це зараз мова не йде саме за цю приманку. Інші, якщо виставляють, ось в мене також приманка до безкінечності. Це, гадаю, ти до 7 рівня, тобі потрібний цей атлантичний. Женя, бачив, ти також виставляєш приманку, та, яка в тебе індивідуальна. Хто не розуміє ситуацію, дивіться, коли у вас приманка максимально прокачана, ви її даєте, ви нічого не втрачаєте. Але коли ви даєте комусь ту приманку, яка у вас не максимально прокачана, по-перше, ви віднімаєте свої приманки. І в той же час йдете в мінус. Якщо вона у вас взагалі не прокачана, ви собі двойну біду робите. Так само для розуміння ті гравці, які виставляєте ці приманки, цю приманку, яка в інших не прокачана, ви змушуєте інших йти в мінус. Тобто навіть не те, що віддають, а в 2 рази втрачається. Це щоб схему всі зрозуміли. Звертаюся до гравців свого клану, давайте прокачувати одні і ті ж самі приманки, а саме Мальдіви. Більшість з нас, у нас прокачані Мальдіви. Можливо, остання
Зараз локація також в деяких прокачана. Також можете виставляти ці приманки, але на донат, на обмін приманок повинні бути одні й ті ж самі приманки. Ще раз, ті, хто виставляють не наші універсальні, які ми узгодили приманки, майте на увазі, ви дуже великий робите неправильну справу, дуже велику. Це неправильно. Ще раз повторюю, якщо потрібні приманки, то вказуйте кількість, яка потрібна, і це буде розумітися, що це не для донат, а вам конкретно потрібно якусь прокачати. І так само ті, хто дає, майте на увазі, коли ви даєте не максимально прокачану свою приманку, ви дуже багато втрачаєте. Тобто ви виходите не в нуль, а в мінус виходите. Я розумію, у нас більш-менш всі адекватні і благонадійні люди і дають, можливо, так в мінус, але ви повинні розуміти схему саму цю по чорним перлинам. Якщо ви просто даєте комусь і робите добру справу, то знаєте, ви втрачаєте при цьому. І потрібно нам вийти на той рівень, щоб обмінювання було це правильне. Донат один одному, щоб був правильний, а не такий хаотичний і неправильний. В кого приманки прокачані не загальні, піднімайте питання і зрозумійте також суть питання, що ви виставляєте, вам дають, і ті гравці, які вам дають, вони дають в мінус. Що у нас там ще? Ну, донат приманок і чорні перлини підняв питання. Так, є це. Що я ще хотів сказати? Риба дня. Також піднімаю таке питання, незрозуміло. В мене взагалі ніколи немає риби дня. Мабуть, вже тижня-два. Та я забувся, коли в мене останній раз була риба дня. Як зараз бачите, 23 години 22 хвилини по Україні. Нема риби дня в мене. Так само я читаю ваші коментарі стосовно риби дня. Дивлюся локації 3 або навіть 4. На різних локаціях у всіх по-різному різна приманка риба дня. Що це за маячня? Можливо, хтось знає на це відповідь. Чому? По-перше, різні локації. Це як у нас події відбуваються у декілька разів на тиждень, коли подія поділена на 3 частини. В одній частині гравців подія на одній локації, в другій частині на другій локації, і в всіх великих рівнів знаходиться подія на самій великій, високій локації. Незрозуміла річ. А мені взагалі не дають. Нема в мене. Нема риби дня. Ні сьогодні, ні вчора. На завтра риби дня немає прогнозу. Що за хз відбувається? І так само, як ви всі пишете в коментарях, ця риба дня у всіх вибирається як спеціально сама остання і сама непрокачана. Можливо так, можливо гра вже наскільки спустилася, що прораховує в кого яка приманка гірша і тим гравцям накидає цю саме приманку, такий розподіл іде. Також стосовно прояснилася ситуація стосовно нашого умовного вже бота. Виявляється, як мені сказали, це реальний гравець, не бот. Хоча також була думка, я так зрозумів, що це був бот. Раніше це був гравець Мун, знайомий. Я гадав, що це дівчина взагалі. Була підкладинка з подорожі, і там такий дракончик обертається.
навкруги шиї. Це реальний гравець. Ще сказали, що це дуже хороша людина, як виявилося. Дуже хороша людина, я перед тобою вибачаюся за те, що я на тебе гнав. Ну, була така непевна ситуація, чергова в грі, тому якось приношу свої вибачення, по-перше. По-друге, бажаю тобі здоров'я. Нехай в тебе все буде добре, якщо ти дійсно хороша людина, як між іншим про тебе сказала гравчиня, яка з тобою грала в одному клані. Тому прошу вибачення. Прошу вибачення і бажаю здоров'я. Ну, здається, на даний момент сказав все. Не знаю, що ще додати. Добавити нема що. Запишу тоді інше відео. У мене такі досягнення на даний момент. Це основна. Дуель, хотів сказати, закрию, і вона почалася. Ну, можливо, комусь здам дуель. Стосовно риби дня взагалі не зрозуміло, що відбувається. Навіть вже прозвучав коментар. Мені не дають спеціально рибу дня, тому що я там щось виграю. Хоча я не можу похвалитися, що я там щось колись вигравав. Але така думка цікава. Можливо, мені спеціально не дають. Так само, можливо, напишіть в коментарях, кому ще не дають рибу дня. Але це, гадаю, рівні повинні бути в грі десь вищі 100-го рівня. Якщо у вас немає події, так, скільки там він бере, нема події нижче 100-го рівня, то, гадаю, можливо, це норма. А от в кого високі рівні, в кого там рівні 100+, риба дня вже повинна бути обов'язково. Не може такого бути, щоб у вас не було. І буде цікаво так зібрати статистику гравців, в кого є, в кого немає. Знову ж таки, дуже корисно, коли ми всі з вами обмінюємося інформацією, спілкуємося. Тому що так, тільки так ми якусь інформацію в квесті не можу дістатися, щоб забрати в другому отворі нагороди. Потрібно брати рекорд. А мені цей рекорд 57830 не йде. Хоча мені дуже сильно пощастило прокачати на 4-й рівень приманку. Це надвелике везіння. Дуже велике везіння. Мені приманка впала, десь був епічний пакет в якійсь із подій, і там випала вся нова. Здається, теми розкрив. Дуже не хочеться по одній ті ж самі темі, як за чорні перлини, до прикладу, записувати декілька відео. За чорні перлини ми їх тут міняємо, задавали питання. Новий старий гравець наш останній раз. Тут питання вирішуються. Ну, здається, все. Якщо щось, то допишу в інший раз.